Доброго дня. Прийшла трошки. Ну, сонце таке, що вийти з хати неможливо. Але ж прийшла трошки зараз полю по річці. Гляньте, скільки в мене їх є. Ой. Йой-йой. Гляньте, ну. Ужас. Листочки закривають. Дивіться. Отакі віточки, слухайте, як виноград. Он полягали. Бачите, це у мене осталося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість корчів червоних порічок подарувала сусіду. Дивіться. У нього дітей там є чималенько. Ой-ой-ой. Йой-ой, гляньте, ну що робиться. Ну, мене оце ровада, вона трошечки пізніша. Вона трошки пізніша, але вона як достигає. Дивіться. Дивіться, що робиться. Вона достигає, то вона дуже, ну прям, прямо дуже вкусна. Гляньте. О, полягав я вже по... Ой, як яблучка. Дивіться, ну. Дуже такими гроночками. Дивіться туди далі. О, о. Які яблучка хорошенькі. А ну тут гляну. Я вже тоді як знімала відео. Дивіться. Оце то дуже вкуснюче. Це вони будуть червоні ці яблука. І то їх дуже багато. Бачите, вітки понахилялися. А що то воно має бути, як вони поспіють. Це включила трошки хай полє. Хай трошки полє ці кущі. Ну і красиві яблучка. Ну, з другої сторони. Зараз. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Чуть не впала. Гляньте, ну. Дивіться, що робиться. О. Дивіться, ну. Це теж ранні. Це всі осінні яблука почти що. Ао. Бачите? Клас. Ну, йдемо сюди. Тут в мене боби. Все позаростало. Капець, як позаростало. Тут в мене боби. По-іспанськи називаються аваси. В Іспанії всі купляють в такому стані і їдять. Я теж сюди приходжу. Знову заросло. Слухайте, я ще їх прополола. Так не по-чесному. Я приходжу і тут помаленьку обриваю. Бачите, такі хорошенькі. Обриваю і їм, але вкусні вони. Дивіться. Що ж вони ті сушені, знаєте? Треба їсти такі. Піду водичку виключу. Сюди трошки я пересадила. Дивіться, трошки пересадила землянички. Це я пересадила для того, щоб попробувати. Буде вона, прийметься вона зараз чи ні. Оце вже, дивіться, росте нормально. Вже днів 4. Я її поливаю. І все нормально. Бачите, прорідила. А ну я положу. Положу тут. О, подивимося, що у нас тут робиться. А у нас тут отаке робиться. Гляньте, ну. Зараз трошки виберу і сметанкою. Буде в мене така вечеря. О, гляньте. Солодкий. О, бачите? Все, вже вони почали, мабуть, масово спіти. Дивіться, які гарненькі. О, тут. Тут виглядає. О. І тут такі великі. Класненькі такі. Ну, бачите, цей корчик весь-весь червоний. Дивіться. Зі всіх сторін. Ну, хотілося б, звісно, щоб вони були такі, як клубніка. Але що ж зробити? Це таке.
Це сумнички. Ой, яка тут гарненька, дайте вирву. Дивіться. Бачите? Але пахучі. Аж на землі лежать, слухайте. А я її зараз... Ай, впала. Бачите, як добре, що агроволокно. Ото теж вкусняхи. Оце я хочу її проридити. Я з цього одного зроблю два. Вон які. Зроблю два. Вона буде рідше. І буде вона більше спіть. І так як вона ремонтантна. Дивіться, яка здорова. О, я її побачила. Взагалі, мені дуже подобається цей сорт. Гляньте, яка здорова. Бачите? Регіна ця. Вона дуже вкусна. Ну, хотіло б, щоб вона вдвоє більша була. Але це ж кажу, це... О, гляньте, ну. Де вона? О, дивіться. Бачите? Всюди. Піду я виключу водичку.